Кременчуцькі підприємці оскаржують скандальну заборону торгівлі алкоголем у нічний час. Вже з 1 квітня за блакитне паливо будемо платити по-новому, до чого готуватися містянам. Підвищення екс-витрат, за що будуть змушені платити більше. Депутати продовжують готуватися до сесії. Цього разу переймалися минулим та майбутнім безпритульних тварин у місті. Сьогодні у Кременчуці стартував всеукраїнський тенісний турнір. Щиро усіх вітаю, саме час підбити інформаційні підсумки дня. Дякую, що дивитесь. Кременчуцькі підприємці оскаржують скандальну заборону торгівлі алкоголем у нічний час. Сьогодні у Автозаводському районному суді розпочали розглядати відповідну справу. Нагадаємо, підприємці попрямували до Феміди із адміністративним позовом. Вони прохають визнати протиправним та скасувати рішення міської ради щодо заборони реалізації у місті з 22 години до 8 ранку алкогольних, слабоалкогольних напоїв та пива. Подробиці у Тетяни Попруги. Оскаржуємо тому, що, по-перше, все має бути по закону. По-друге, оскаржуємо, що треба привернути увагу громадськості до того, що місцеві церкви беруть на себе занадто багато повноважень, порушують закони України, Конституцію України і знищують малий бізнес. Біля стін Автозаводського районного суду представники малого бізнесу почали збиратися ближче до 9 ранку. Люди прийшли підтримати позов підприємиці і правозахисниці Ніни Дашко та висловити незгоду з прийнятим міською радою рішенням. У мене в круглосуточному магазині працює 6 чоловік. Якщо зараз, в даній ситуації, ми будемо законопослушно виконувати це незаконне рішення ісполкома, мені прийдеться просто закрити магазин. Наші права ущемляють як підприємців. Ми, коли брали ліцензію, ми розраховували на якісь доходи. У нас працюють магазини круглосуточно і у нас працюють продавці, і треба їм платити якусь зарплату. Якщо у нас немає нічної торгівлі, мені потрібно тоді увольняти людей. Ми прийшли до суду відстояти наше право. І ми хочемо, щоб все було по закону. Економічний розрахунок, який зробили підприємці, не співпадає тепер з їхніми можливостями реальними, в які поставив їх міський голова та кременчуцькі депутати, діями яких я глибоко шокована. Це рішення не ґрунтується ні на одному законі України. Намагання міської влади обмежити їхнє право на продаж спиртного вночі підприємці вважають не тільки незаконним, а й навіть дискримінаційним. Люди наголошують, заборона вибіркова. І чомусь аж ніяк не стосується ресторанів та кафе. Виходить, значить, ресторанному бізнесу дозволено продавати. От цього, від того, що ми не будемо продавати ночі, я хотіла б, щоб всі кременчужані це услышали, не уменьшиться проблема з п'яними людьми на вулицях. Якщо їм захочеться випити, вони підуть в кафе, куплять собі бутилку. В Києві люди добились того, щоб це все скасували. Ну, ми теж будемо добиватися, тому що я вважаю, що це було незаконне рішення нашого місцевого совету. Втомилися підприємці і від постійних нічних перевірок. Адже після скандального рішення міської ради про заборону продажу спиртного з 22 години вечора до 8 ранку до магазинів потягнулися поліціянти. Нам не дають працювати. Мало цього, на нас оказують конкретний пресинг, нічні перевірки постійні. Вони абсолютно не підкріплені ніякими документами. Тобто, якщо навіть і дається якась бумажка, вона абсолютно незаконна. Но тем не менее, вы понимаете, это нервы, это ночные звонки тем же хозяевам, завмагам и так далее и тому подобное. Нам підписують статті, по яким ми не порушуємо ці закони. Наприклад, пишуть нам стаття 156 частина 2, а це продаж спиртного неповнолітнім. А ми неповнолітнім спиртне не продаємо. Вже безпосередньо у суді 8 підприємців за їхньої ініціативи було долучено до справи у якості третіх осіб. А ось прохання представника міської ради долучити у такому ж статусі ще й поліціянтів та міське управління торгівлі суддя не задовольнила. Відмовив суд і у прагненні відповідача об'єднати у одне провадження два позови. Як з'ясувалося, окрім підприємиці, гучне рішення оскаржує і пересічний кременчужанин. Проте, як наголосили представники малого бізнесу, у них зовсім інші підстави і причини для оскарження. Зазначимо, представниця міської ради прокоментувати позицію органу місцевого самоврядування на камеру відмовилася.
Проте міська рада стоїть на своєму. Про це йдеться в поданих до суду письмових аргументах. Деякі пункти навіть зірвали у підприємців аплодисменти. Особи можуть вільно скористатись правом на придбання алкоголю в нічний час в закладах ресторанного господарства, що відповідає праву споживача на вільний вибір товарів та послуг. Посилаючись на вказане, міська рада вважає, що оскаржуване рішення було прийнято в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Для ознайомлення з доданими до справи документами та аргументації власної позиції підприємці попрохали у суду перерву. Щоправда, від термінування засідання аж до 17 травня люди не надто зраділи. Як пояснила суддя, на цей та наступний місяць уже призначено розгляд інших справ. І до новин від оперативних служб міста. Кременчуцькі патрульні затримали чоловіка із ножем. Сталося те сьогодні близько першої ночі на вулиці Шевченка, поблизу дитячого майданчика. При поверхневій перевірці у 32-річного кременчужанина виявили ніж. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. А ось вчора ввечері патрульних викликали на вулицю воїнів-інтернаціоналістів, де полісмени затримали двох чоловіків, які з даху приміщення колишнього магазину знімали шиферне покриття. Як встановили патрульні, один із них раніше вже мав проблеми із законом. Наш час триває. І знову про тарифи, і знову схоже про здорожчання. Вже з 1 квітня за блакитне паливо будемо платити по-новому. Окрім щомісячної плати за спожитий газ, так само щомісяця з нас братимуть ще й абонплату. За що та, власне, у скільки містянам обійдуться нововведення, що буквально днями затверджені у столиці, про це далі у відеоматеріалі. Як інформують сьогодні, у ПАТ «Кременчукгаз», так би мовити, ноги у цих газових нововведень ростуть ще із кінця 2015 року. Саме тоді, пояснюють фахівці, було закладено розділення рахунків окремо за спожитий газ і окремо за підключення до системи газопостачання. А ось за прийнятою 28 березня постановою Національної комісії, що здійснює державне регулювання у галузях енергетики та компослуг, нововведення споживачі відчують на собі вже за кілька днів – з 1 квітня. В платіжках вони побачать. Тобто окремий буде рахунок за газ, а окремий буде рахунок, ну, він називається «За доступ до газотранспортної системи України». І в цьому рахунку будуть враховані витрати «Кременчукгаз» та витрати «Укртрансгаз» у доставку фактично природного газу до споживача. Чи не означає це, що через вище зазначене розділення за сам спожитий газ будемо платити менше? На це питання однозначної відповіді на «Кременчукгазі» наразі дати не можуть. Ціну на газ встановлює Кабінет міністрів. Зараз Кабінет міністрів повинен підкоригувати свою постанову, в якому вказати вартість тільки природного газу для населення, без послуг транспортування, яке було включено в цю суму раніше. Розрахунки, які проводив НКРЕКП, то вони кажуть, що в середньому платити за газ буде трошки менше, там на 2-3-5%. Але тут треба підходити індивідуально. Я так думаю, що по деяким категоріям споживачів вийде, що платити будуть більше. Що ж до, власне, нової строки у платіжках, то вартість так званого доступу до газотранспортної системи для кожного споживача буде розраховуватися по-різному. Як пояснює Богдан Оксененко, роль тут відіграє навіть регіон, у якому ви мешкаєте. В Полтавській області 4 підприємства, які надають послуги з розподілу природного газу. Кременчукгаз, Полтавагаз, Лубний газ і Гадячгаз. У Кременчукгаз найменші цифра. НКРЕ встановила вартість транспортування 1 метра кубічного на годину. Для Кременчукгаза це 2 копійки і 11 тисячних копійки. І потім для кожного споживача, в залежності від того, яке в нього стає устаткування, який лічильник газу стоїть, враховується відповідна вартість. Базова вартість, якщо лічильник стоїть типу розмір 1,6, приблизно 44 гривні на місяць. По будинкові там враховується персоніфіковано, тобто по квартирно. Якщо немає лічильника, то це буде 70 гривень приблизно на одну квартиру. Що ж відомо, напевно, зміни стосуються абсолютно усіх, як промислових споживачів, так і побутових, як тих, які мешкають у багатоповерхівках, так і тих, які у приватному секторі. В'єгаз, все, вони підпадають під ці правила.
Тобто для них і залежності від лічильника, який в них стоїть. Тож, не виключено, що таки час готуватися до нового спустошення гаманців. Насамкінець зазначимо, що вже сьогодні газові сюрпризи у платіжках кримчужани очікують із острахом та обуренням. Я же плачу по счетчику, чому я повинна ще дополнительно щось платити? Плачу за той газ, який використовую. Я дуже проти, звісно, це взагалі вдирало. Мало того, що счетчик поставили домовий. Плюс еще абонплату вводят. Ну не надо мне транспортировать, он у меня в квартире проведен. Так это еще получается за транспортировку. Короче, я против, я вообще не буду за нее платить. За газ этот, я им пользуюсь. Утром рано кофейку погрела, вечером что-нибудь чайку перечайку, и он целый день на работе. И классные у нас депутаты, классные у нас все так сделали, нам классно. Певно, більшість вже бачили та читали на дверях під'їздів оголошення від керуючих компаній, у яких управителі повідомили про підвищення тарифу на екс-витрати. Свою позицію компанії мотивують тим, що їхні тарифи не змінювалися ще з 2008 року, тоді як затрати зросли у рази. Говорять, відсутність достатнього фінансування насамперед відбувається на житловому фонді міста. Відтак, підвищення тарифу має якнайскоріше покращити якість послуг. А ось у кримчужан щодо майбутнього підвищення своя позиція. Вивчивши нові цифри, обурена громада покликала наших журналістів подивитися на їх старі проблеми, об'єднані єдиним запитанням – за що мусять платити більше? За повищення тарифів навіть речі не може бути. Навіть на ті гроші, які ми платимо, вони навіть це не роблять на даний момент. 40 років ніхто нічого не робив. На чому можна говорити? Ніхто не хоче нічого робити. Це реакція на підвищення тарифу мешканців будинку, який обслуговується керуючою компанією «Місто для людей» – колишній Добробит. Люди нарікають, підвал, за утримання якого вони щомісяця справно платять, в дійсності їм недоступний. Через занедбання спускатися сюди наважуються лише люди без постійного місця проживання. На думку мешканців, то результат тотальної бездіяльності саме управителів житлом. Замикання, що угодно може бути. Ви бачите, що пожар був вже тут? Бачите, обгоріли стіни? Нету гарантії, що не повториться. Таргани, комахи та нестерпний сморід – вже звична справа для цих людей. Численні звернення мешканців до своїх управителів залишаються поза увагою. Люди розповідають, викликавши інспекторів, аби ті зафіксували реальний стан підвалу, ті навіть не змогли до нього спуститися. Причина ж банальна – високі підбори. Ну, от вони прийшли, дві молоді дівчинки, туди ж треба було заходити в ботах або в сапогах, а вони ж туди пройти не могли. Робота отрицательна. По любим питанням, коли не звертаємося, нульова реакція. Нарікають люди не лише на якість обслуговування, а й на фаховість працівників компаній. Мовляв, нерідко ті ігнорують усі існуючі стандарти, вимоги та нормативи. Поставили пластмасові труби з двох половинок. Ну, трубу заділи. Вони ж опаклювали, щоб вже не текло. Вони заділи і все, і відсіляли все на землю. Ось це наш підход такий. Ми писали тисячу разів заявлення і все, і ніхто не приходить, не реагує. Так як можна вірити, якщо будуть тарифи вище? Що ви думаєте, вони прийдуть? А це вже інший будинок. Його обслуговує вже компанія «Житло-Рембут-Сервіс». Тут ситуація не набагато краща. Все ті ж жахливі під'їзди, занедбані підвали та дірявий дах. Ознайомившись з переліком послуг та їх новою вартістю, мешканці з викладеним категорично не згодні. Оце все необґрунтовано. Чому? Качества, якості уборки немає. Що, якщо тут увеличено на 300%, а в мене пенсія, і от ці, які сидять, ні на 1% не згодні. Не повеличилась. Втомившись від такого відношення до себе, пан Микола навіть одного разу намагався відмовитися від деяких послуг. Прошу вас звільнити мене від сплати за екс-витрати. Отак я писав, так? Прихожу через сутки, дивлюсь, там екскаватор розвозить сміття. Прихожу додому, під'їзд як на Красній площі. Все горить, все світиться. Прихожу додому, дружина говорить, от приходили, ще дві лампочки прозапазили, ну зробили світло до другого поверху, тому що я на другому поверху живу. От відношення яке. Щоб де-то що-то добитися, дуже важко. Приходиться мені, виходить аж на Полтаву, потім кое-що роблять. Людям не втямки, на що та куди роками йшли сплачені ними кошти. Це справа ЗЕКів, напевно, хоча б за ці десятки років що зробити для нас. От. Вчасно вкручувати лампочки, вчасно там побілити. Це ми самі робимо. А за що ж тоді кошти?
вимагати більше. Якби ж вони обґрунтували та хоч сказали, що вони лучше для людей зроблять, тарифи піднімуть та й усе, послідню сорочку з людей знімуть. А суботник буде, взагалі повибираємо все. Я вони тільки скажу спасибо за наше відягання, наше сало по нашим губам, як говориться. А це вже певно приклад того, про які під'їзди мріють кримичужани. Та тільки все це заслуга самих мешканців. Вирішили самі зробити то ремонт. Робили я, дружина, ну і всі, які кошти виділяли, оце з такими зробили. Ці будівлі роками ставали заручниками наявної системи. Нині ж, аби привести ці занедбані будинки в належний стан, необхідно чимало часу та мільйони гривень. І чергове підвищення вартості послуги з обслуговування навряд чи призведе до суттєвих змін, припускає громада. Латають від случая к случаю. Ну, ж ви розумієте, треба повністю провести інженерне обслідування, де-то трубку замінити, ну, навести порядок по господарству, не так, щоб лише відбивати от це все. Ніхто ж не відказується платити комунальні услуги, якщо вони є. А якщо їх нема, так що їх платити? Питання квітневої сесії вивчала сьогодні депутатська комісія, що покликана опікуватися питаннями підприємництва, промисловості, торгівлі та регуляторної політики. Обговорювали ж депутати питання переважно непрофільні. І левову частку часу присвятили розмовам про минуле та майбутнє безпритульних тварин у місті. Спонукало до того звернення виборців. Відтак розпочали із песиків, завершили пацюками. Оксана Цокур слухала. Яке воно, буття безпритульних тварин у місті? Депутати комісії з питань промисловості та підприємництва сьогодні гуртом та активно випитували у очільника спецсервісу. Мовляв, виборці скаржаться. Чотирилапих безхатченків у місті забагато. Керівник підприємства сповістив, за орієнтовними даними, собак у місті близько 5 тисяч. Вони стали менш агресивними, а незабаром їх чисельність має значно скоротитися. На 6% знизилась кількість покусів. Стерилізували в прошлому году благодаря нормальному фінансуванню 1040 голов животних. Для сравнення, в 2015 году було простерилізовано всього 360 голов. Тобто прошлый год дасть колосальний ефект уже в этом году, потому что каждая самка уже не родит в этом году по 10 щенков. Скориставшись цікавістю депутатів до долі чотирилапих, Сергій Резніков розповів і про повсякдення його підприємства, яке за умови злиденного фінансування не тішить. К сожалению, предприятие хронически недофинансируется. Допустим, в этом году программа предусмотрена финансирование в размере 3 миллиона 600 тысяч. По факту мы имеем сейчас только 2100. Можете себе представить, огромный город, огромное количество собак, огромное количество обращений граждан и всего 2 машины. У таких умовах на підприємстві сьогодні займаються ще й питаннями розвитку. Зокрема, вже добігає завершення процесу отримання дозвільних документів для подальшого проведення стерилізації на базі спецсервісу. Ми осторожно предполагаємо, що в ближайші 2 місяці ми вже будемо мати на руках ліцензію і будемо вже купувати наркоз і починати стерилізувати на базі свого підприємства. Та не песиками єдиними, хвилювання депутатське викликало і майбутнє гризунів. Точніше, можливе нашестя пацюків на місто. Но когда сокращается поголовье собак, как известно, пустоты в мире не бывает, возрастает количество крыс. Вы изучали этот вопрос? Ну, я думаю, что Кременчук столкнется, вероятно, с такой проблемой еще не скоро. Окрім обговорення перспектив кременчуцької фауни, хотіли депутати обговорити і бюджетні перспективи міста. Точніше, голова комісії Микола Шевченко хотів показати колегам, яким буває відкритий та наглядний бюджет на прикладі проєкту Open Budget. Мова про таку собі систему візуалізації міських фінансів, якою нині користуються чимало міст України. Вони на мапі позначені поросятками. За ними криються доходи і витрати міст, бюджетні показники та навіть інтерактивна мапа ремонтів. Все це виглядає досить сучасно. Щоправда, про перспективи появи кременчуцького поросяти на карті присутні так і не дізналися. Секретар міськради повідомив, спершу те питання обговорять із мером та заступниками. На що журналісти попросили при розмові ще й про обіцяне оприлюднення звітів комунальних підприємств не забути.
Наостанок депутати, які на свій подив не побачили у лавах учасників зібрання керівників керуючих компаній, поцікавилися, чи отримали ті запрошення на засідання. Дізнавшись, що управителів запрошували та ті на депутатський килим не прийшли, члени комісії наказали запросити їх вдруге, тепер настирливо. Передайте інформацію, що наступну комісію ми також чекаємо. Скажіть, що ми настойчиво рекомендуємо появитися на наступному, іначе будемо приймати свої. Проблемні питання, чому вони не вирішуються? Чому не вирішуються? До інших тем. У Кременчуцькій виховній колонії чекають на суттєве збільшення кількості вихованців. Про це говорили сьогодні у рамках засідання піклувальної ради при виконавчому комітеті. Зміни не мають жодного стосунку до якихось коливань рівня злочинності серед неповнолітніх, наголошує керівництво колонії. Збільшення чисельності вихованців тут чекають через реорганізацію, заплановану Мін'юстом. На сьогоднішній день у стінах Кременчуцької виховної колонії перебуває всього 30 вихованців. Це переважно хлопці, які не можуть похизуватися повними родинами. 30 чоловік у нас 2 круглі сироти і 24 різноповних сімей. І всього лише 4 чоловіка мають і маму, і папу. От такий контингент, от ті умови, з яких вони до нас потрапляють. Ну а вже до кінця року кількість вихованців колонії має зрости втричі і становитиме близько 100 осіб. Принаймні, до того сьогодні в рамках реорганізації готуються в установі. Що ж до сьогодення, то в рамках засідання ради посадовців просили сприяти працевлаштуванню кількох неповнолітніх на роботи до лісництв, парків чи комунальних підприємств, а ще допомогти в організації зустрічі з фахівцями з Нідерландів. Група Помпіду Ради Європи провели переговоры дистанционные с экспертами. Эксперты выразили желание нас посетить, наше учреждение, и будут работать у нас на протяжении 3 дней. 24, 25, 26 апреля. Напрямки, за якими працюватимуть із гостями міста, то загалом ресоціалізація вихованців колонії. Юрій Величко відзначає, їх колеги з інших установ вже мають досвід співпраці з європейцями. Взяти на працювання та поділитися своїми намірилися і у Кременчуці. Это организация, которая занимается профилактикой СПИДа, профилактикой суицида. Это для нас очень актуально, полезно. В восторге психологи от работы с нидерландскими коллегами. В любом случае мы принимаем не на пустом месте. У нас достаточно и своих наработок в профилактике. Негативных моментов отбывания срока в местах лишения свободы. Серед іншого, в рамках засідання лунало чимало подяк на адресу структурних підрозділів мерії за співпрацю в оформленні ідентифікаційних номерів та паспортів. Дякували також і іншим частим гостям установи за організацію спортивного дозвілля та духовний розвиток. Традиційно у полі свого зору усі міські події тримають і наші колеги із газети «Програма Плюс». Які факти та теми зацікавили журналістів видання цього тижня – про це далі у викладі Олександра Курилова, головного редактора щотижневика. Добрий вечір, шановні глядачі, пані «Візит», читачі газети «Програма Плюс». Повідомляю, що вийшов новий номер газети і пишемо ми там про наступну тему нашого номеру. А у нас абонплата за газ. І ми будемо платити за газову плиту по 70 гривень додатково. Чому так? Що це означає? І що нам обіцяють за 70 гривень? Обіцяють речі не здійснені. Всі пояснення є, так що читайте. Інша тема, про що ми теж пишемо, це наміри наших комунальників підвищити вартість екс-витрат на 224% одразу. Що це за відсотки такі? Звідки 224 така цифра відсотки? Чому не 225 чи 220? Це все журналісти вивчили, дослідили. І головне, що ми тепер знаємо, як нам до цього ставитись. Про те, з ким працює ПАТ «Кридмаш», про те, за скільки коштів мільйонів гривень у нас продається м'ясокомбінату. Кожен може його купити, якщо у нього є 334 мільйони. І про те, чому страйкували наші залізничники. Про це все газета повідомляє, причин не розкриває. І читайте, і висловлюйте свою думку. Нам теж дуже цікаво. Інше, що не менш цікаво нашого місця, це тема епопеї нашого гостя. Хоча поки наш міський голова відпочивали на острові Цивон, а народний депутат наш Юрій Павлов відпочивав у Турції, «Укравтодор» підписав договір про те, що цей міст буде будуватись не у нас, а в сусідніх Гречних Павнях. Що з цього виходить? Що кажуть наші чиновники? І як тепер чинити нам всім?
теми екології нашого міста Кременчука, ми про неї теж пишемо. І головне, що ми повідомляємо тут, питання таке, чому екологічні дослідження були проведені, а ви чому результат цих досліджень від кременчужан тримають таємниці? Репортери цю тему дослідили і відповідь на ці питання знайшли. І про все інше, про благородні кроки наших почесних громадян, зокрема нашого ректора Михайла Загірняка, який знайшов собі сили і відмовився від матеріальної допомоги з місцевим у 1600 гривень. І про те, які у нас новини медицини, і про те, які у нас новини спорту, криміналу, культури, і про те, як наші співробітники побували в АТО, що вони там бачили. Про це все ми пишемо. Повідомляємо, так що читайте і телефонуйте. Командира Кременчуцького батальйону Національної гвардії України Олександра Оленіна нагороджено медаллю за бездоганну службу 3-го ступеня. Як інформує офіційне джерело, почесну відзнаку командир військової частини вручив особисто президент України Петро Порошенко під час урочистостей, присвячених 3-й річниці створення Національної гвардії України, які відбулися 27 березня у Києві. І до новин спортивних. Сьогодні у Кременчуці стартував всеукраїнський тенісний турнір серед найкращих спортсменів України до 14 років за кубок «Прем'єр». Побував на змаганнях юних спортсменів і наш Євген Подаква. Протягом 3 днів 70 юних тенісистів з різних міст України змагатимуться, аби посісти перше місце в рейтингу всеукраїнського турніру. Формат змагань проходить як в індивідуальному, так і в парному змаганні. Організатори ж твердять, подібні змагання дають підліткам змогу вдосконалити майстерність, розвинути спритність та увагу. Заняття тенісом очень хорошо влияет на физическую подготовку. Ребенок развивается, растет, занимается спортом. Это самое главное. Я думаю, что такого рода мероприятие станет уже традицией, и каждый год мы будем проводить, развивать большой теннис в городе Кременчуге. Кожного дня будуть приїздити з різних міст України юні спортсмени. Діти змагаються як у всеукраїнському, так і в особистому рейтинговій таблиці України. Судити гру юних спортсменів до Кременчука завітав суддя міжнародної категорії та голова суддівської колегії Федерації тенісу України Гліб Пивоваров. Возраст до 14 років представлений у нас в Україні достатньо широко і... так можно сказать, мощно, хорошими спортсменами. Говорить о том, что у нас здесь представлены сильные спортсмены и слабые, нельзя, все равны, мяч круглый и результаты уже покажут. За плечима кременчужанина Михайла вже 5 турнірів. Проте сьогоднішні змагання для хлопця розпочалися з невдачі. Він лише кількома балами поступився своєму супротивнику. Та, як сам зізнається, невдачі лише стають стимулом у роботі над своєю майстерністю. Я програв. Мені попався дуже тяжкий суперник. Не вийшло в цей раз. Кожен місяць роблю висновки, роблю все більше і більше тренування. Я налаштований на перемогу. Позмагатися за першість до Кременчука завітав і львів'янин Назар. У сьогоднішньому змаганні хлопцю таки вдалося вибороти перемогу над суперником. І, як зізнається, в знаки даються саме постійні тренування, завдяки яким вже й отримав кілька значних нагород у 9 турнірах. Надіюсь, що буде все добре, тому що я старався, тренувався і викладався на повну. Найбільше пишаюся тим, що я був на чемпіонаті України 2-й. А от харків'янка Ярослава ще не встигла вийти на тенісний корт. І попри те, що зі своїх 13 дівчина тримає ракетку у своїх руках вже 8 років, все ж не надто переконана у своїй перемозі. 50 на 50, потому что нельзя говорить, что соперник сильный или слабый. Всегда нужно готовиться одинаково к любым матчам, потому что разворот событий может быть абсолютно разный. Нужно уметь принимать проигрыши и выигрыши, уметь морально настраиваться на это и не унывать, если ты проиграл. Якою ж буде розстановка сил у турнірній таблиці, дізнаємось вже незабаром. Юного лідера Кубку Прем'єр мають назвати вже 3 квітня. Це все, що ми мали вам сьогодні розповісти. Я дякую, що залишаєтесь з нами та вже поспішаю передати слово моїй колезі. Тетяна Попруга розкаже, що прогнозують нам синоптики. За будь-якої погоди, теплих вам думок та зустрічей. Вітаю! Партнер прогнозу погоди – мережа ювелірних салонів «Аскіда». «Аскіда» – кращі колекції ювелірних прикрас.
Чим тішитиме нас черговий весняний день у синоптичному співвідношенні, дізнавайтеся цієї ж миті. На заході країни в Івано-Франківську триматиметься хмарна з проясненням і дощова синоптична картина. Температура повітря на стовпчиках термометра коливатиметься в межах позначок плюс 6 вночі, плюс 9 вдень. На півночі країни, а саме в Чернігові, має бути хмарно, а ще тут задощить. За вікном від 2 до 7 тепла. У Києві має бути хмарно, зате з проясненням. Синоптики прогнозують опади. У столиці на термометрі від 4 до 9 з плюсом. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує якісні побутові фільтри для води та водоочисне обладнання. Приходьте, кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашої води. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Спеціалізований магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть їх здоров'я. І повернімося до погоди. На півдні, а саме в Одесі, хмарно з проясненнями. Тут повітря прогріється до 9 вночі. А от вдень варто чекати на 15 градусів вище нуля. У Луганську завтра має бути хмарно з проясненнями. За вікном дощитиме. На термометрі від плюс 2 до плюс 12 відповідно. А мережа магазинів «Султан» продовжує радувати розкішними знижками. На першу прикрасу 15%, на другу 30%, на третю 50%. Знижки нараховуються на кожен товар. Також ви можете продати своє срібло за вигідною ціною або обміняти його на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І знову звернімося до синоптичних прогнозів. У Харкові завтра погода обіцяє бути хмарною і дощовою, проте з проясненнями – від 3 тепла до 7 відповідно. Що ж до синоптичної картини в центрі країни? То у Полтаві завтра має бути хмарно з проясненнями. Можливий дощ – плюс 4, плюс 8 за вікном. Жінки завжди намагаються бути красунями. Саме для вас «Білий дім» пропонує нову, вишукану та зручну колекцію домашнього одягу. Сукні, комплекти з шортами, сорочки та халати – все, щоб бути гарною та бажаною. Магазин «Білий дім». Ну і про синоптичні реалії для кременчужан. День завтрашній обіцяє бути хмарним з проясненнями, за вікном дощитиме. Що ж до температурних коливань, то їх зафіксуємо в межах позначок плюс 2, плюс 8 в день. Вітер південний близько 6 метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме 744 міліметри ртутного стовпчика. Партнер прогнозу погоди – мережа ювелірних салонів «Аскіда». «Аскіда» – кращі колекції ювелірних прикрас. Зичу вам весняного настрою, незважаючи на погоду за вікном. До зустрічі в ефірі!